Суддя Юрій Дзюбановський, повідомив захисник обвинуваченого Сергія Терендеха, Юрій Демкович не прийшов на судове засідання. Батьки загиблого Віталія Гнатишина відреагували на це. Ну це не дитячий сад, це людина повинна за щось відповідати. Як не попереджений, що він друг, що він має бути на судове засідання? Терендех, ти сядеш по повні! Я вже сиджу. Ти не сидиш ще, ти будеш сидіти! Захисник підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка звернувся до суду з клопотанням про призначення додаткової почерхознавчої експертизи та долучення нових доказів. Мати загиблого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин каже, судовий процес затягують. Минулого разу попереджувала, що він просто в телефонному режимі подзвонив, те, що він хворий, а сьогодні не знав, коли точно відбудеться судове засідання. Це зовсім не серйозно з тої сторони, це йде затягування процесу, вони маніпулюють нами і всіма. Адвокат підсудного Володимира Біляшевича Максим Майка сказав, вони не зацікавлені у відкладенні судових засідань. Щодо нашого підозрюваного застосовано запобіжні заходи у вигляді цілодобового домашнього арешту. Тому у випадку, навіть якщо ймовірно суд прийме позитивне рішення для сторони захисту, буде виправдувальний вирок, то в такому випадку ми зацікавлені в тому, щоб він був якнайшвидше. Якщо ж прийме обвинувальний вирок, то строк, поки розглядається кримінальне провадження, йому не зараховується у період відбування покарання. Прокоментував ситуацію і адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб. Не з'явився адвокат. Якщо він не з'явився, то суд повинен згідно статті 384 все ж таки встановити причину його неявки. Чи він хворий? Минулий раз був хворий, ми не можемо заперечувати, тому що особа має право до 5 адвокатів. Відсутність його тягне за собою недійсність або вирок, або іншого процесуального. Що тут можна коментувати? Чергове слухання у справі про вбивство тернополянина Віталія Гнатишина призначили на 11:30 2 вересня. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.